добрый Боже, дарував життя чудове, хай про це почує кожен, що в тобі життя є нове. Слава Богу, слава Богу, все в житті найкраще маю, завжди з ним іду дорогу, завжди з ним перемагаю. Слава Богу, слава Богу, все в житті найкраще маю, завжди з ним іду дорогу, завжди з ним перемагаю. Ти даєш для мене силу гріх в житті перемагати. Ти даруєш вірі крила, синє небо підіймати. Слава Богу, слава Богу, все в житті найкраще маю, завжди з ним іду дорогу, завжди з ним перемагаю. Слава Богу, слава Богу, все в житті найкраще маю, завжди з ним іду в дорогу, завжди з ним перемагаю. Це небо, бо створив для мене тебе, жити нам для нього треба, і прийде візьме до себе. Слава Богу, все в житті найкраще маю, завжди з ним іду в дорогу, завжди з ним перемагаю. Слава Богу, все в житті найкраще маю, завжди з ним іду дорогу, завжди з ним перемагаю. Слава Богу, все в житті найкраще маю, завжди з ним іду дорогу, завжди з ним перемагаю. Сьогодні в програмі нашого вечора основним є ця книга. Ви всі її маєте? Все имеете такую книгу? Ну пускай больше формат или меньше. Но все имеете, да? А ну поднимите руку, у кого она дома есть? О, слава Богу. Хорошо, а поднимите руку, кто каждый день ее читает. Только будьте справедливы, каждый день систематически. О, якби ви так їли фізичний хліб, як читаєте Боже Слово, вже Пінська не було б. Вимерли б. Багато з вас, мабуть, так читають, як одна бабуся, я пам'ятаю, казала, коли прийшов один подорожній до неї, подивився і каже, він попросив води, вона дала, а тоді він звернувся і каже, якби ви знали, який у вашій хаті є великий скарб, ви не були б такі бідні. Він подякував за воду, пішов. Коли повернувся чоловік з роботи, та дружина каже, слухай, до нашої хати заходив якийсь подорожній і просив пити. І він сказав такі слова. Якби ми знали, який скарб є в нашій хаті, ми не були б такі бідні. А чому ж ти не запитала, де він? І вони почали все в своїй хаті перевертати. І на полиці знайшли Біблію, яка припала пилюкою.
І чоловік сказав, це певно той скарб. Коли будете любити цей скарб, ви будете багатими, ви будете щасливими. Закон Божий відкриває очі, відживлює душу і простих людей робить мудрими. Ще в радянські часи, я пам'ятаю, одна старенька бабуся, коли до неї приїхали відповідні органи, знаєте, хто колись цікавився, чого то йдуть, що то там роблять. І стали їй казати, що ти, мабуть, гадаєш, що до тебе йдуть люди, а вона каже ні. Вона підійшла до столу, взяла Біблію, оце, каже, моє джерело, звідки я п'ю і всім даю. А той чоловік, який представився, скільки він закінчив інститутів, да какой там Бог, сказав, його нет, Юрика облітали, нігде його не видел. Ну і почав старій бабусі розказувати про космос, а вона слухала, і вона, навіть та бабуся, таким білоруським акцентом каже, слухай, я не знаю, що таке космос і з чим його їдять. Але в мене просте таке питання є до тебе. Скажи, чого в твоєї жонки уси під носом не ростуть, а в тебе ростуть. І він казав, я на любе питання дам відповідь, а потім так понизав плечима, не знав, що казати, каже, а хіба я знаю? А вона каже, то ти не знаєш, що в тебе під носом робиться, мені за космос розказуєш? І він посоромлений тікав. Якщо будете любити цю книгу, вона зробить вас мудрими. Сьогодні ми будемо чути на українській, на російській мові пісні. І прийшов час. Ми саме перше будемо просити, щоб нас усіх Господь благословив. Коли ми слухаємо Слово Боже, і коли ми читаємо Слово Боже, і припоминається ті времена, коли Ісус Христос був на землі, і ви знаєте, завжди в такому великому кількості слідувало людей за нашим Господом. І одне місце священного писання я хочу прочитати, яке щось сьогодні для нас скаже, і сьогодні о нашій обстановці. Це записано в Луки 6 глава 17 стих, де написано так. «І сошед з ними, тобто з учениками, стало на рівному місці, і множество учеников Його». И много народа из всей Иудеи, Иерусалима, и приморских мест, тирских и сидонских, которые пришли послушать Его исцелиться от болезней своих. В одному будинку жили двери проти дверей, на одній площадці дві сім'ї. Одні віруючі, а другі невіруючі. І ось ці останні кожний день в хаті була лайка за щось. І одного разу цей християнин повертався додому, а його сусід десь через кроків 10 чи 15 йшов за ним. І як тільки цей християнин відчинив двері до своєї квартири, і цей сусід почув, щось забращало, вода полилася аж в коридор на площадку, і так швиденько притулив своє ухо до тих дверей і почав слухати. Мабуть, і вони б'ються або сваряться, так як і в нас. Але він почув. Той чоловік до своєї дружини каже, «Жінко, вибач, я такий неуважний!» Перекинув відро, вона якраз в темному коридорі мила підлогу. Каже, «Вибач, я такий неуважний!» Перекинув, а вона каже, «Чоловіче, хіба ж ти винуватий? То ж то я? То я неуважна, отак на дорозі поставила. Це ж не тільки ти, хтось інший йшов би перекинув би». А він каже, «Жінко, не ти винувата, а я». Тож подумай, якби хто стояв, можна було б вдарити, то я неуважний, я винуватий. А вона знову каже, ні, чоловіче, не ти, а я винуватий. І не посварилися. Цей чоловік, сусід, коли почув, швиденько відчиняє двері до своєї квартири і кличе, жінко, жінко, бігом сюди. Та ж перелякалася, що таке, він каже, слухай, що я чув у наших сусід? Він винуватий. Вона винувата і не свариться. А в нас я правий і ти права. І кожний день гриземося. У кого так? Піднімайте руку. Дякую. Послухайте слова цієї пісні, вони ще більше скажуть.
Огонь не гасится огнем, пожары тушатся водой. Пожары тушатся водою, на зло не поставайте зло. Сказал Спаситель нам с тобою: люби друзей, люби врагов. Кто любит так, тот любит Бога. Я, к сожалению, не таков, порока в сердце очень много. Люби друзей, люби врагов, кто любит так, тот любит Бога. Я, к сожалению, не таков, порока в сердце очень много. Бесплодным дерево растет, обильно шелестя листвою. Вы принесите в жизни плод, сказал Спаситель нам с тобою. Ведь вера мертвая без дел не приведет чертогам рая. Как мало сделать я успел, минуты дни, года теряя. Ведь вера мертвая без дел не приведет чертогам рая. Как мало сделать я успел, минуты, дни, года теряя. Подогреваем и злобою, друзья, молитесь каждый день. Сказал Спаситель нам с тобою: молитве сила велика. Научитесь так молиться, что, прорезая облака, она к Отцу могла стремиться. Молитве сила велика. Thank you.
Ми сьогодні одного маємо співака, який з баяном певно й вродився. Последнее время, как гром раздается, проверь свое сердце теперь. Оно еще остается, спасенья закроется дверь, ведь времени Не
Боже мой, душа моя желает подойти к источнику воды. Жажду утолить, снять утомление, принять чудный дар святой любви. Отче мой, как сердце ждет Иисуса, трепет на волнении душа. Вот идет он чудный и прекрасный, царь великий славного отца. Он идет, как будто солнце сходит, оживляя всех своих лучах. Ликование торжество приносит, благовеет перед ним душа. Припаду к груди Иисуса нежно, ноги обниму, смачу слезой, и без многих слов поймет меня он, и найду душе своей покой. И он скажет: сын мой, иди с миром, я с тобой, не бойся, будь смелей, укрепляйся, принимая силу, что дана тебе в крови моей. И он скажет: дочь моя родная, я с тобой, не бойся, будь смелей, укрепляйся, принимая силу, что дана тебе в крови моей. И он скажет: друг мой, иди с миром, я с тобой, не бойся, будь смелей, укрепляйся, принимая силу, что дана тебе в крови моей. Чому я живу? Проклинайте свого чоловіка, а жінка, жінка чоловіка, чоловік дружину. І кажете: ти мені спортив життя, але сьогодні поладить ваше ж розбите життя, хоче Господь. Ви не матимете щастя, дівчата, без Бога.
якщо ви не вмієте молитись. Сьогодні шукайте Господа. Всі молимося, дітки, всі молимося. Старші молимося. Хто сьогодні хоче, щоб Господь поладив його розбите життя? Щоб Господь простив покаяти, служити йому? Я буду за вас молитись, коли всі схилили голови, закрили очі. Хто хоче цього, піднімайте руку. Піднімайте руки, хто хоче покаятися, служити Богові. Бути його дитиною, мати життя вічне. Хто хоче мати це, піднімайте швиденько. Бачу, там піднімаються руки. Бачу. Зліва там піднімаються руки. Прошу, швиденько, я даю одну хвилину даю. Сьогодні Бог хоче спасти вас. Піднімайте щиро руки. Хто ще не є спасенний? Хто не є спасенний? Швиденько піднімайте руки. Опускайте ті, що підняли. Хто ще затримався? Прошу швидше, хлопці, дівчата, шукайте Господа. Вас сьогодні кличе Господь. Ідіть до нього, він дарує спасіння. Не чекайте, коли Бог заговорить до вас дуже суворо. Бачу, там дівчина, опускайте руку, опускай. Бачу зліва, бачу. Я дивлюся, як багато точуть сльози, піднімають руки. Бачу вашу руку, дівчина, бачу, опускайте, бачу. Все більше і більше, ми молимося. Моліться за тих, біля кого стоїте. Моліться, щоб Бог дав сьогодні прощення. Бог дав покаяння сьогодні вам, пінчани. Моліться про те. Не чекайте, коли прийде тяжкий момент. В нашій області в одному селі, я знаю, є один чоловік, який розказував. Я думаю, ви пам'ятаєте, в радянські часи, в 74-му році, навіть писали газети, по радіо говорили, коли американці під своїми берегами засікли підводний човен радянський і почали його бомбити. Командир того підводного човна дав наказ злягти на дно. Цей човен ліг на дно. Але не знав капітан, що загрожувала друга небезпека. Коли сутки пролежали, і цей човен засмоктав отой іл морський. І коли завели всі сильні двигуни, цей човен не рухнувся з місця. Отметка кислорода показувала аварійний стан. Все. Кислород кінчався. Тяжко було дихати. А на тому підводному човні було дуже багато, не одна сотня і не дві молодих хлопців, офіцерський состав. І все, капітан підводного човна сказав, все, братська могила. Ми з дна не можемо підняти, все, розвели руками. Всі бачили смерть. І ось там був молодий хлопець Олексій, його звати Альоша. І він звернувся до капітана корабля і каже, я прошу, дайте мені цю ніч, дайте кімнату, я буду молитись. І капітан корабля показав одну каюту, він зайшов, пав на коліна і почав крепко плакати, каятись в своїх гріхах. І сказав, Господи, ти знаєш, там, на Україні, моя мати молиться. Боже, прости мене, помилуй. Я жити хочу. І ми всі хочемо жити. Він ніч простояв на колінах і плакав. Ніхто вже не мав надії на життя, все. Але ось під ранок з каюти вибіг Олексій. Це я, Льоша, і крикнув, ми будемо жити, жити будемо. Дехто думав, що Олексій уже лишився розуму. В такі моменти люди лишаються, навіть буває розсудку. Але він кричав, ні, мені Бог сказав, що робити. І тоді капітан підводного човна сказав так. Від цієї хвилини не я командую, а ти. І всі його слухайте. Командування возлагається на Олексія. І він дав наказ. Мені, каже, Бог сказав, з передньої частини цього човна все переносить. І навіть двигуни розбирали, двигателі переносить в хвостову частину. Кислород закінчувався, всі тягнули, жити хотіли. Коли все тяжке перенесли, передня частина піднімалась, задня опускалась. І він дав наказ завести двигун, який був в задній частині. Коли завели, він двинувся, всі закричали, життя, життя. І коли цей човен прибув до своїх рідних берегів, капітан звернувся до цього Олексія,
Тепер іди в місто, шукай своїх, каже, братів, сестер, і подякуй Богові. І каже, цей Олексій, коли я прийшов, дім молитви знайшов. Я побачив, капітан корабля уже там стояв на колінах. Друже, сьогодні тебе кличе Господь, молодий хлопче, дівчино, не чекай, коли буде складна ситуація, щоб ти тоді не кричав, чому в той вечір я не молився. А сьогодні він кличе тебе, хоче спасти. Всі молимося, схилили голови. Хто ще не покаявся, не підняв руки? Будь ласка, я чекаю. Я ожидаю, одна минута. Віжу, що молодої дівчинки піднімають руки. Віжу. Хто ще не встиг підняти руку, пожалуйста. Я ожидаю, там ззаді, здесь впереді. Мужчини, женщини. Пожалуйста. Хто не встиг підняти руку? Віжу вашу руку. Опускайте. Еще руки поднимаются. Кто еще? Кто следующий? Пожалуйста, пожалуйста, быстрей. Кто еще не спасен? Вас зовет сегодня Иисус. Бог хочет сегодня с вами иметь встречу. Не упустите этот момент. Может, этот вечер последний сегодня для вас. Последний раз ты слышишь призыв Божий. Спеши быстрее. Тебя ожидает Господь. Я не прошу вашей руки себе, она мне не нужна. Вы руку свою поднимаете к небу. Вы протягиваете к Богу свою руку. Он сказал, из моей руки никто вас не вырвет. Никто не похитит из моей руки. Ты слышишь, не бойся свою руку поднять к небу. Кто еще это не сделал, пожалуйста? Пожалуйста. Последние аккорды. Мы вас оставим. Вижу вашу руку, девушка, вижу. Я смотрю, впереди стоит заплаканная. Она свою руку тянет к небу. Вижу там вашу руку, вижу, опускайте, вижу. Друзья, молимся, молимся. Не просто вырваться на свободу, дьявол посылает разные мысли и не дает людям поднять руку. А мы молимся, пускай молитва победы сегодня будет на твоих устах. Еще христиане молимся. Я удивляюсь, но еще не умеют молиться. Не бойтесь молиться. Скажите, Иисус, научи меня молиться. Жена сказала, я тоже. Они стояли одни сутки, вторые. И на вторые сутки сын прибежал, хотя он был далеко. И сказал, я не знаю, что со мной делается. Но я хочу все подавить на вытяжку руку, чтобы я всех увидел. Вижу, смотрите, те, кто поднял руки. Вижу. Пожалуйста, пройдите с поднятыми руками сюда вперед ко мне. Помогите им пройти. Видите, ваш сосед поднял. Помогите им пройти сюда вперед. Я буду за вас молиться. Пожалуйста, дети, разойдитесь, расступитесь влево-вправо, а вы подходите сюда ко мне, вперед. Сюда, там внизу, внизу здесь, останавливайтесь. Пожалуйста, там. Проходите все быстрее сюда, вперед. Вы идете на молитву. Это честь, идти на молитву. Сюда, лицом ко мне, лицом. Пожалуйста, пропускайте. Видите, молодой парень идет, заплакал. Молодежь, они свою юность несут Богу, это букет Богу. Дайте возможность, старшие, торопитесь, быстрей. Там поднимал один человек руку, пожалуйста, выходите. Может, кто-то не успел поднять сюда, пропускайте там его, пропускайте того юношу. Пожалуйста, быстрей, торопитесь сюда на молитву. Молитва сегодня, молитва покаяния. Молитва спасения, молитва прощения. Пропускайте, пожалуйста. Молимся, друзья, Дух Святой делает свою работу. И тут ваши сыновья, ваши дочери. Матеря, это ваши слезы не напрасны. Ваши молитвы не были напрасными. Это ваши дети. Они идут. Смотрите, я смотрю на них, все заплакали. Еще один человек идет. Пожалуйста, быстрее, я смотрю, какое уже большое число здесь. Кто еще не успел, вы не успели поднять руку, но идите быстрее сюда. Вас зовет Господь. Еще вижу, выходят женщины, там еще пускайте ты девушек, пускайте, я смотрю, молодежь идет к Богу. Я сегодня тысячи смотрю, идут людей, и я каждый раз плачу. Это самое большое чудо, которое я вижу, Господь спасает.
Пускайте там еще проходят, дайте возможность пройти тем людям. Еще подходит, видите, сколько молодежи идут? Поднимитесь сюда, чтобы там место было задним. Поднимитесь на эти ступеньки, сюда, ко мне. Выше, сюда, на вот эту платформу поднимайтесь. Поднимайтесь на эту платформу. Лицом сюда ко мне, поднимайтесь там задние. Задние поднимайтесь выше, Сюда вперед, ко мне, ближе, мы за вас молимся. Видите, сколько молодых людей. Пришли, чтобы за них молились. Кто еще не успел, быстрее пропускайте этого мужчину, Он идет сегодня найти спасение. Юноши, девицы, быстрее бегом сюда. Получить спасение от Господа. Я смотрю, мальчики стоят. Посмотрите на этого мальчика, заплакан весь. Почему? Плачет детское сердечко. Он хочет спасения. Идет еще один мужчина, а мы продолжаем молиться. Это не драмтеатр. Друзья, это не драмтеатр. Это решается судьба. Господь зовет покаяние. Дух Святой сказал, что сегодня большое покаяние. Аллилуйя. Молимся, друзья, И быстрей, торопитесь, там еще сзади есть. Еще Дух Святой мне говорит, еще есть неспасенные. Молодые девушки, парни, быстрей сюда. Старшие женщины, мужчины, быстрей сюда. Поднимайтесь. Вы идете получить спасение. Вы стоите сзади и думаете, что делать? Душа ваша, как птичка в клетке, рвется. Идите вперед, вы идете к Богу на молитву. Может, это последний вечер? Господь вас призывает. Придите ко мне, Он сказал, все труждающиеся, обремененные, и я успокою вас. Слышишь, ты не имеешь покоя в доме твоем. А Господь хочет дать покой тебе сегодня. Пожалуйста, проходите быстрее, кто не успел. Я ожидаю, Дух Святой мне сказал, что еще ожидаю. Слышите, еще ожидает Господь. Еще подходят, А мы молимся. Смотрите, дети, кажется, они шумели, а подходят, плачут, встают. Я смотрю, что Дух Святой делает с детскими сердцами. Время покаяния этих детей. И что там спешат? Давайте место тем девушкам. Пускайте. Там еще есть, Дух Святой зовет. Я ожидаю, пустите этого мужчину, пропустите его. Там мужчина еще идет. Пожалуйста, быстрее пускайте его. Торопись, чтобы не опоздать. Одна минута. Спасение Господь дает. Число это растет. Дух Святой продолжает свою работу. Я вижу, Он ходит там по рядам, Он ищет тебя заблудшего. И хочет спасти. Он хочет дать покаяние тебе сегодня. Он хочет выпустить тебя на свободу. Кто-то двигается, пускайте. Христос сказал, приведите их. Проходите, пожалуйста, быстрее становитесь сюда. Еще число это пополняется. Еще мы ожидаем. Аллилуйя. Молимся, христиане, молимся. Дайте свободу Духу Святому. Дайте место Духу Святому. Вы увидите великие чудеса. Бог будет спасать ваших близких родных. Дайте место Духу Святому. Не противьтесь Духу Святому. Потому что Господь зовет. Не станьте Богу противниками. Откройте свои сердца. Еще там вижу, девушки бегут. Пускайте. Еще молодежь идет. Пускайте. Пропустите их. Видите, они торопятся. Быстрее место им давайте. Еще есть старшие неспасенные. Смотрю, и бегит, и слезы вытирает. Там слева бегит, справа. Пожалуйста, быстрее, мы ожидаем, молимся. Христиане, не слышу молитвы. Идет бой сегодня с духами злобы поднебесной. Пропускайте тех ребят, которые подходят. Сюда поднимайтесь. Аллилуйя. Если бы они стояли к вам лицом, вы увидели, как они плачут и молятся. Это Дух Святой делает свою работу. Молитвой открывайте небо, открывайте молитву небо. Пожалуйста, пройдите выше, чтобы там место было задним. Число растет, поднимайтесь еще выше. Так, спасибо, останавливайте задний, поднимайтесь выше, чтобы там еще было место. Молимся, друзья, молимся. Господь совершает победу. Он выпускает их на свободу. Аллилуйя.
Молимся, друзья, молимся. Я прошу сегодня, соединяйтесь с Господом. Господь будет разрывать оковы сатаны. Эти цепи спадут с этих рук и ног. Это сердце откроется для Господа. Где ты есть еще? Тебя ожидает небо. Кто ты еще не покаян? Сюда быстрее. Юноши, девицы, бегом. Мужчины и женщины, быстрее. Быстрее вас зовет Господь. Аллилуйя. Еще есть молодые люди, старшие, так мне сказал Дух Святой. Старшие и молодые еще есть. Там, которые не прошли сюда. Быстрее торопись. Последние аккорды музыки. Последние аккорды музыки. Я знаю, во время этой молитвы еще будут проходить. Вы чувствуете грех и стомил. Может, вы, верующие ваши родители, может, не раз выходите, постоянно даже ходите сюда в дом молитвы, но грех связал вас. Спеши сюда, бегом. Я призываю верующих, бегом, бегом сюда. Торопитесь с покаянием. Встаньте здесь возле этих, которые пришли. И мы молимся. Молимся. Во время этой молитвы можете проходить. Молимся. Аллилуйя тебе, Господь. Стояйте головой, сердечно молимся. Кто не успел пройти, ваше место здесь. У ноги Иисуса Христа. Торопись склониться. Оставь свою греховную жизнь. Ты истомлен. Душа твоя стонет. Греховный камень давит. Я помню, когда однажды один проповедник проповедовал евангелизационное служение. На самом современном мотоцикле подъехали двое молодых людей. И тот проповедник сказал: «Вас двое зовет Дух Святой к покаянию». Но они, улыбнувшись, сказали: «Нас еще жизнь впереди». И на полных газах рванули с места. Недалеко отъехали, метров 100. Не справившись с управлением, мотоцикл врезается в большое дерево. Один повис на дереве мертвый, а другой под деревом весь в крови. Пришла смерть. Дорогой друг, может, 100 метров от этого дома ожидает тебя смерть, а ты не спасен? Спеши! Спеши сегодня. Кто еще не спасен? Поднимайте сзади руки там. А мы молимся. Еще одна душа. Она торопится к спасению. А мы молимся. Молимся. Дух Святой ищет. Есть еще. Еще есть. Ваших сыновей, дочерей, старших, ваших детей. Поднимите все руки. И молимся за них. И во время этой молитвы еще один шанс тем, кто еще не получил спасения, пройти. Молимся за них. Еще бегут сюда. Быстрее, быстрее. Последний шанс используйте. Пускайте последний шанс. Бегут ваши дети. Последний шанс. Торопись, торопись. Быстрее, девушка там. Быстрее сюда. Торопись. А мы молимся. Все подняли руки вы сюда, в сторону. В сторону этих, которые вышли в покаянии. Свершается молитва. А вы торопитесь. Господь Иисус, я благодарен за этот вечер тебе душам. Ибо Ты, Господь, сегодня наклонил свое ухо к молитве их. Дай им прощение, примирение сегодня, Господь. Держи в Твоих руках. Ты сказал, никто не вырвет, никто не похитит с Твоей руки. И я умоляю Тебя, Дух Святой, вот этого момента и всю жизнь храни их. Храни их от этого мира. Храни их от...
даже рессора лопнула, такого никогда не было. И я даже братьям говорил, что будет большое благословение. Знаю, дьявол уже начинает вредить, но есть Господь. Дьявол опрометчив. Победа всегда за Господом. И слава Богу, ваши братья помогли, пускай Господь им вознаградит. Они постарались, приняли нас и помогли. И пусть Боже благословит. Я знаю, что те, которые... Пісню подяки і бажання співати тому, хто з'єднав нас всіх у єдину, у велику Христову сім'ю. А тепер до побачення, якщо Бог нам дозволить бачення, а як ні на землі, то на небі в красі. Ми побачимось знову усі. А тепер до побачення, якщо Бог нам дозволить бачення, а як ні на землі, то на небі в красі. Ми побачимось знову усі.